Сьогодні ми презентуємо електроавтобус, який виходить на маршрут. Це не тільки питання у екологічності, у чистих легенях наших дітей, а це важливо, тому що це буде економія для кожного громадянина, для кожного лучанина, для кожної сім'ї. Ресурс до 10 років, там 3800 зарядок-розрядок десь приблизно. Якщо цей автобус на цій кількості батарей, він буде їздити, скоріше всього, одну зміну, чи першу, чи другу. Значить, і буде один раз підзаряджатися. Він може заряджатися від 360, може від 220. Тобто, якщо це 360, значить там зарядка йде десь до 5 годин. Якщо повна зарядка, підзарядка може робитися підзарядка. Так само, як на телефоні. Це китайського зразка батареї. Ферум літіум, це ми отримували в Китаї, а сам автобус робився на луцькому підприємстві Sunrise. Це у нас таких наших скромних умовах, тому що якщо це робити на виробництві, мабуть, було б це скоріше. Ну, робили так, як могли. Такий проєкт дороговартісний, і звісно, що це дуже важко потягнути фінансово, тому залучення відбувалося спочатку європейських партнерів, які готові були це проінвестувати. Планується виготовлення електродвигуна і батареї на слідуючий автобус. Якщо ви підійдете, можете підійти подивитися, значить, на цей автобус. Тож це був як прототип і такий тестовий варіант автобусу. Нові автобуси, які будуть тут їздити по місту Луцьку, екологічні автобуси, які будуть працювати виключно на електриці, орієнтовно вартують в половину менше, ніж нові тролейбуси. Це ми по одному маршруті, по двом плануємо, значить, це поки що є один автобус. А в подальшому, якщо ми далі наладимо їх переобладнання таких автобусів, значить, це будуть по різних маршрутах, по тих, на яких наше підприємство має дозволати з міською радою.